Розкажіть, будь ласка, про ситуацію поточну у зоні вашої відповідальності. Я так розумію, Лиманський напрямок, лінія Сватова-Креміна. Так точно, на лінії Сватова-Креміна, де ведуть бойове чергування багато бійців Легіону Свободи з різних бригад, ситуація, як завжди, досить напружена, тому що ворог намагається з малими групами, завдає ударів артилерією, не спостерігається у них на напрямку снарядного голоду, обстріли тривають постійно, артилерію, РСЗО, лінія зіткнення – це танки і міномети, підкоригування дронів, це постійна увага, постійне напруження, коли наші бійці ведуть чергування на лінії оборони та відбивають атаки оцих малих груп. Ворог намагається вирватися. Традиційно найскладніша ситуація біля Серебрянського лісництва, але жодна позиція не здана, відкинутий, і в деяких місцях Збройні сили невеликими відстанями, але все ж таки посовуються вперед, метр за метром звільняючи нашу українську землю. Ну і сьогодні також світ, вся Україна бачила ці атаки на мирні міста. Ворог не може здолати Збройні сили в чесному бою, на полі бою, і намагається атакувати мирні міста, такі як Слов'янськ, де живуть звичайні люди, де працюють кав'ярні, де живе багато дітей. Сподіватимось, що втрат людських немає, але таким чином ворог намагається зламати волю українського народу до спротиву. Але в нього нічого не вийде, Збройні сили від цих атак стануть тільки здішені і завдадуть ще більших втрат російській армії. Пане Руслане, можете розказати детальніше про ворожий контингент? Ну, ті малі штурмові групи – це хто? Це кадрова російська армія, це десантники, чи це, знову ж таки, ті самі найманці Вагнера? І що цікавого, можливо, бачите ви за допомогою аеророзвідки? Або чуєте в перехопленнях, якщо є така можливість? В основному це кадрові російські війська і контингент чоловіків, які вони просто використовують як м'ясо. Ось ці малі групи – це добре озброєні, добре екіпіровані і навчені штурмовики. Це треба визнати. Вони намагаються прорватися, пошукати наші вогневі позиції. Але відсотків 90 російської армії – це чмобіки без військового досвіду, дуже погано екіпіровані, буквально з металевими касками, з броніками, ну, дуже слабенькими і відповідним озброєнням. Їх просто привозять, висаджують на позиції, наша артилерія їх знищує, їх Уралами вивозять просто з тіла. В основному тут кадрові війська і є також підрозділи Вагнера незначній кількості. На даний момент вдається відбивати всі їхні штурми і тримати лінію оборони від Сватова до Кремінної досить стабільною, рівною, але це виключно завдяки героїзму і професіоналізму Збройних сил України. Власне, так, ми чуємо про певні просування і на Бахмутському напрямку, і на Мар'їнському, але Лиманський, він дійсно такий статичний до певного моменту. Власне, я думаю, що ми всі його дуже і дуже чекаємо, дуже розраховуємо і вболіваємо за кожного нашого воїна, коли з'явиться можливість інтенсивно діяти проти, власне, ворога. Ще про бронетанкову компоненту хочу спитати, наскільки багато взагалі бронетехніки на цій ділянці і наскільки активно її використовують? Я хочу додати, що дійсно на місці Креміна і на Сватівському напрямку концентрація ворога, його техніки і особового складу, вона навіть більша, ніж в Бахмуті. Але тут, звісно, краща оперативно-тактична обстановка. Техніки на сьогоднішній день їм вистачає, хоч величезну кількість було знищено, спалено саме в кремінських лісах, в тому числі найновіші зразки техніки, термінатори, плоти, не плоти, а ці їхні танки.
От і відповідно, але ми повинні розуміти, що це країна з величезними ресурсами, з величезною кількістю грошей, і в них закритий цикл виробництва. Ця техніка, яка спалена, на її місце ворожа заступає нова і намагається завдати вогневого враження нашим позиціям. От тому це створює проблему, скажімо так, для збройних сил, але ми її вирішуємо. А наскільки активно авіація працює ворожа? В якому режимі, як з тактичної точки зору? Ну і ворожа аеророзвідка, наскільки активна і чи вдається її знешкоджувати, збивати, працювати засобами радіоелектронної боротьби? Так, я хочу додати, що останнім часом дуже активно працює авіація ворога. Вони гатять важкими оцими авіабомбами, фактот, величезні бомби, просто по селу, де нікого немає, по полям, гатять крилатими ракетами у просто пустому селу. От, я не розумію логіки тих дій, але це от буквально десь більше 3 тижнів це вже активізувались ці процеси. Ну і їхня аеророзвідка, ну так ж, це війна дронів в першу чергу, тому що будь-який рух ворожий або наший, він одразу попадає на очі, і туди прилітає міномет, прилітає танк, що робить цю війну, ну війну мізками в першу чергу. Ну, маскування, якщо позиція добре замаскована, то туди не буде нічого прилітати. Як тільки з'являється якийсь рух, якась необачність, то зразу це все дрони фіксують. У них працюють як мавіки. Мавік – це основний дрон, який працює на лінії зіткнення. Він доступний. Також постійно кричать орлани. Ну, що відповідно це потребує від нашої армії уважними не проводити зайвих рухів і працювати обережно. Також, ну, наші засоби РЕБу, так і їхні, дуже активно працюють, потрібно перепрошивати дрони, відповідно вживати заходів протидії дронам. Це також залежить від майстерності оператора значною мірою, як правильно вивести дрон в дії РЕБу або рушниці, антидронової рушниці. Якщо професійний оператор дрона, відповідно, він може це зробити. Тому я закликаю здорових чоловіків. Дійсно, в армії дуже потрібні спеціалісти. І ти можеш просто вміти гарно грати в комп'ютерні ігри і освоїти дрон, і зможеш врятувати життя багатьох побратимів, українців, Збройних сил України. І можеш, скажімо так, знищити ворожу техніку, навівши і скоригувавши на неї міномет чи артилерію. Тому дуже потрібні такі кадри, які зможуть літати і працювати. Ой, дякую за такий прям доступний, прям зрозумілий заклик, тому що стрілялки на екрані – це зовсім не те, що, власне, знищувати ворога, який прийшов на твою землю. Тому я думаю, що зараз вас от почують люди, про яких ви згадали, і долучаться до наших сил оборони. Традиційно з нашими, кожним нашим бійцем, з яким ми маємо зв'язок, запитую про потреби підрозділу. Ми зрозуміли, що маскувальні сітки – це завжди буде актуально, і бачимо, що українці їх плетуть всюди, де можуть. Які ще найактуальніші потреби для волонтерів, де сфокусуватись? Так, ну, літній період, відповідно, ну, у нас, якщо наш батальйон, це автозапчастини. Тобто ми забезпечені харчами, ми забезпечені одягом. Збройні сили насправді дають велике і добре забезпечення. А без, якщо поломана машина, то нема що робити. Якщо є живі гроші, давайте їх на автозапчастини, щоб машини наших захисників були цілі. Також це дрони. Без очей нема що робити на лінії зіткнення. І
Трошки, на жаль, перервався на зв'язок, але найголовніше ми встигли почути. І, зрештою, прекрасно, що у нас є зв'язок безпосередньо з нашими воїнами, з передової. Ми від першої особи чуємо, що там відбувається, з того, що можна озвучити, звісно.